Франківські боксери успішно виступили на чемпіонаті України. В середині лютого ці змагання відбувалися у місті Чернівці. До участі долучалися спортсмени, хлопці та дівчата віком від 22 років. Про їх досягнення – далі у сюжеті. Золото на чемпіонаті України за 20-річною Ярославою Маринчук. У її ваговій категорії було 7 суперників. Після 2 проведених поєдинків дівчині вдалося здобути першість. В фіналі я провела з дівчинкою з Черкас. Бій відбувався 3 раунди. Звичайно, я була вище рівними і ми, звичайно, чекали тільки золото. Я готувалася зі збірною жінок до викончі заспів в Києві. Потім ми поїхали в Турцію на 8 днів. Там провели 3 бої, 3 спарінги. І вже на заключній етап я приїхала в Івано-Франківськ на 5 днів. От за Марією Кривоніс – срібло. Її вагова категорія – плюс 81 кілограм. У фіналі дівчина зустрілася з чемпіонкою Європи, тому обійти її не вдалося. Підготовка до України була довгою. Ми готувалися, можна сказати, 2 місяці. Ми знали, що вже буде чемпіонат України. Переживали, тому що через ковід то відміняли, то переносили там на тиждень вперед, на тиждень назад. Більш психологічно важка через ковід. Тренуються дівчата під керівництвом Сергія Данилєва та Василя Кондрата. На чемпіонаті, розповідає пан Сергій, були досить суворі умови через пандемію. До поєдинків допускали лише спортсменів, у яких були довідки про відсутність інфекції в організмі. Та попри все, дівчата виступили гідно. Далі – наступний етап. Зараз вже відбувається підготовка до чемпіонату Європи, який пройде в Італії. З 15 березня відбудеться в Туреччині турнір Ахмета Комарта, де будуть передивлятися в олімпійських вагах наших дівчат. Ми до цього довго йдемо, то дівчата не займаються півроку чи рік, вже вони займаються по 5-6 років. Тому це наш шлях. Дуже добре, що вони вже починають вірити більше в себе, підтверджувати свою майстерність. Ну і надіємося на найкращі виступи на Європі і на Олімпійських іграх. Окрім дівчат, гідно представили івано-франківські хлопці. За Ярославом Михайлушком – срібло. Третє ж місце посів Едуард Трофименко.